Доброго дня усім. З вами Іван Мацокін. Сьогодні ми розглянемо оновлення на онлайн-ресурсі Padlet, який дає змогу створювати свій власний сендбокс або пісочницю. Отже, давайте розпочинати. Я трішки підготувався, створив декілька ось таких от прямокутників, щоб нам було легше зрозуміти, як працює ця пісочниця. Отже, зараз ми пройдемося швидко по інтерфейсу. Ну, перше та найголовніше, можна щось писати. Можна малювати, намалюю щось, що викличе у вас усмішку. Якось так. Можна додавати свої відео. Як це зробити? Це зробити дуже просто. У нас є відео, і у нас є код URL. Не знаю, як правильно це сказати. Ми його копіюємо і вставляємо ось сюди. Вибираємо YouTube. Зараз воно прогрузиться. І ось так от. І ось так от воно працює. Можна також додавати посилання на ваш вебсайт або на якийсь інший вебсайт. Робиться це так, як і з відео на YouTube. Копіюєте URL, вставляєте. І якщо ми натиснемо на цю кнопку, то у нас справа з правої сторони відкриється нове віконечко. Можна також завантажувати якісь фото, але ми не будемо завантажувати, ми краще згенеруємо. У цій програмі можна генерувати свої фото. Але генерація відбувається тільки на англійській мові. Тобто українську мову воно не підтримує, на жаль. Добре, давайте щось згенеруємо. Повітряна куля на Марсі. Ну, досить непогано. Також ця програма може генерувати ваш текст у аудіо. Давайте виберемо українську мову і напишемо щось. Наприклад,
Відскаємо далі. Добрий день, пане Богдане. Непогано. Можемо зберегти. Нехай воно десь тут буде. Ну і ще можна створювати ось такі нотатки. І теж на них щось писати. А на цьому в мене все. Дякую за увагу і до побачення.